Привіт усім! Хочу вам показати легесеньку курточку відрівочку, яка підійде для занять спортом на вулиці та бігу. Вона йде з такого вітронепробивного матеріалу. Усі краї виробу йдуть на еластичних манжетиках. Курточка дуже легесенька, без ніякого утеплення. Маємо тут світловідбиваючі елементи. Тут, бачите, є простір і сіточка для того, щоб задувало повітря і не було спекотно. Замочок з захистом від прищібань, всередині повністю поліестерова підкладочка і ось та сіточка, про яку я говорила. Капюшончик з еластичною тесьмою і дуже класно, адже капюшончик можна відщібнути за допомогою ось таких практичних липучок. Дуже стильна, а також зручна. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.